28 грудня в усьому світі відзначається Міжнародний день кіно. Свято на честь першого сеансу кінематографа, який відбувся в Парижі в 1895 році. В паризькому гран-кафе на бульварі Капуцинів брати Огюст і Луї Люм'єр провели перший комерційний сеанс перегляду фільму, знятого за допомогою свого винаходу – кінематографа, який виконував функції камери і проектора. Подивитися кінострічку прийшло близько 30 тисяч людей. Демонстрація прибуття потяга на вокзал Ла Сьота викликала справжню паніку у глядачів. Вони схоплювались з місць і втікали із залу, боячись, що поїзд, який наближається на екрані, розчавить їх. Винахід одразу став популярним. Протягом наступних 5 років люм'єри зняли більше 2000 короткометражних фільмів. Але врешті-решт відмовились від зйомок, будучи не в змозі конкурувати з новими, художньо-більш професійними кінематографістами, які з'явилися у Франції та Європі. З тих пір кінематограф пройшов великий шлях в розвитку і зазнав масштабних змін. Від німого кіно до звукового, від чорно-білого до кольорового, від плівкового до цифрового. Залишайтеся з новим днем, і кожен ранок для вас буде як новий драйвовий фільм.